жоден не протестував з тих людей. Жоден не був проти. Не було громадських слухань, будемо казати. Так, продовж... і ніхто про це не чув. Чому не було? Не було. Романова, не треба робити з цього конфлікту. Ви вже ведете до конфлікту. То, що я сказала про це, ви говорите тепер так. Ніхто не питав. Ви говорите не треба. Я розумію, ви розмовляєте, це ваше право, ви вчите, ви вмієте. Не можуть навіть нічого мене викликати на конфлікт. Я голосу не підвищую ніколи, ні до дітей, ні до чого. Так от я хочу сказати таке. Якщо люди, яких є багато, які тут прожили і поставили, які не можуть дійти вже ні на кемпу, ні на рогатку, і вони просять невеличку